це дуже нагальний законопроект. Він розроблявся в профільному комітеті нашого колеги з Народного фронту Миколи Княжицького. Понад 4 тисячі правок. Розуміємо, що це затягнеться, адже це ще й буде... Треба пройти всі, які не підтверджені, а кожен депутат може поставити на підтвердження будь-яку правку. З огляду на те, що ми вже в передвиборчому періоді, ми бачимо, що в Верховній Раді зараз деякі політичні сили використовують будь-який момент для того, щоб проголосити свої політичні промови, то завжди закликаю наших колег зосередитися саме на продуктивній роботі Верховної Ради. Адже цей законопроект, він дуже потрібний для нашої національної безпеки. Бо коли Конституційний суд відмінив так званий законопроект Ківалова-Колесніченка, то зараз немає жодного закону, який би регулював питання захисту державної мови, української мови. Так. Тому ми налаштовані на позитивне голосування. Було ваша фракція буде голосувати? Отже, це законопроект наш. Я знаю? Моя справа фракції. Спитати. По-друге, цей закон обріже чутками, міфами і фейками. І тепер я запрошую всіх авторів правок, особливо з опозиційних фракцій, які його нищівно критикують, щоб в процесі розгляду правок ми всі ці фейки могли спростувати. Щоб не говорили штампами, що це розділи суспільства, що це не на часі, не потрібно його приймати. Це конче потрібно приймати цей законопроект. І ми налаштовані, що більшість, яка була створена після виборів 2014 року у Верховній Раді, яка є проукраїнською, прозахідною, проєвропейською, у нас можуть бути різні бачення щодо розвитку країни. Тому що, наприклад, Радикальна партія, Самопоміч, Батьківщина, вони є партіями демократичного табору, але вони зараз в опозиції, то вона, врешті-решт, налаштована на те, щоб цей закон приймали. Я переконаний, він буде проголосований.